Привіт, друзі. Ми починаємо. Ілон Маск, скандально відомий комерсант, інноватор корпорації SpaceX Tesla і X, колишній Twitter, відмовився відповідати на питання журналіста британського телеканалу Sky News про те, чому він не називає російського президента Путіна агресором. Ви в курсі, що ваше невігластво і егоїзм коштували українцям життів? Запитав британець. Далі без паузи. Журналіст також запитав, чому маск не називає Путіна агресором. Обидва питання комерсант проігнорував і гордо. Пройшов компанію охоронців до свого елітного автомобіля. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Нагадуємо в уривку з біографії Ілона Маска, написаної американським журналістом і письменником Волтером Айзексоном, стверджується, що в 2022 році комерсант розпорядився відключити мережу супутникового зв'язку Starlink біля узбережжя Криму, щоб зірвати атаку, яку Україна готувала проти російського чорноморського флоту. Пізніше Маск відповів на звинувачення про те, що в 2022 році він дав за завдання своїм фахівцям вимкнути супутникову мережу Starlink біля узбережжя окупованого Криму. За його словами, такої вказівки він нібито не давав. Маск зазначив, що в районі Криму Starlink не працювала. Зазначені регіони Starlink не були активізовані. SpaceX нічого не адеактивувала. Заявив він. За Вашингтон Пост розповіла подробиці цього епізоду. Результатом зриву операції стало захоплення російськими окупантами неушкоджених екземплярів українських морських дронів. Мільярдера почали звинувачувати. В Держзраді він очікувано відкидається, апелюючи тим, що Штати не оголошували війну. РФ я є громадянином Сполучених Штатів і маю тільки цей паспорт. Щоб не сталося, я буду боротись за Америку і помру в ній», Конгрес США не оголошував війну Росії, заявив Маск. Він додав: якщо хтось із радник, то це ті, хто називає мене таким. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.